З вересня цього року усім непрацюючим пенсіонерам субсидії призначають за новими правилами. Подробиці дивимось далі. Кабінет міністрів України ухвалив рішення, відповідно до якого пенсіонерам, які припинили трудову діяльність цього року і не мають інших доходів, крім пенсії, при розрахунку розміру субсидії не враховуватимуть дохід за увесь минулий рік, а братимуть до уваги лише розмір щомісячної пенсії. Тут може бути два випадки. Людина, яка вперше йде на пенсію і вже не працює, і якої дохід сьогодні складає тільки пенсію. Вона звертається до управління соціального захисту, і їй, де призначення субсидій, буде враховуватись тільки місячний розмір пенсії. Або для тих пенсіонерів, які в 2015 році вже отримували пенсію, але поряд з тим отримували інші доходи, ще були на роботі, отримували заробітну плату. І в цьому році вони вже розрахувалися з роботи, а отримують лише пенсії. Вони також мають право звернутися за перерахунком або призначенням субсидії, виходячи тільки з розміру місячного розміру пенсії. Станом на сьогодні житловими субсидіями в області користуються 197 тисяч сімей або домогосподарств. З початком опалювального періоду людей турбує, яким чином відбуватиметься їх нарахування надалі. За словами керівника департаменту соцзахисту, сім'ям, які вже отримують житлову субсидію, не потрібно по-новому звертатися за їх перерахунком чи перепризначенням. Це відбуватиметься автоматично. Обов'язкова плата, яка оплачується для тих людей, які отримують субсидію в літній період, вона залишиться на тому самому рівні. Тобто, якщо вони зараз оплачують за житлово-комунальні послуги обов'язкову плату, то в загальній сумі ця обов'язкова плата їхня залишиться на опалюваний період. Просто ще буде розподілена на такий вид житлово-комунальної послуги, як опалення житлового будинку. Для тих людей, які мають нульову субсидію, але отримували субсидію минулого опалювального періоду, то можна зорієнтуватися, яка буде обов'язкова плата, яка в опалювальний період по тій обов'язковій платі, яка була минулого опалювального періоду, якщо їхні доходи кардинально не змінилися чи більшу, чи меншу сторону. Однак, якщо у сім'ї відбулися зміни, які впливають на призначення субсидії, про це треба в обов'язковому порядку повідомити управління соціального захисту на місцях. Якщо ж у місячний термін цього не було зроблено і управління отримало інформацію з інших джерел, то надання субсидії припиняють. Аби відновити соціальну виплату, необхідно звернутися до управління соцзахисту і повідомити про зміни у складі сім'ї чи то у доходах, а також написати заяву та заповнити декларацію. Після цього буде проведено перерахунок, і сім'я надалі матиме змогу користуватися субсидією.